А хто тут є? Хто тут є, кажу? Нема нікого. Та й добре ж ми погуляли. Були там хороші дівчата. Вище стара, вище до мікрофона. Весело було. Весело. Іване! Чіка. Вище мікрофон сам. Сам мікрофон. Це її голосок. Яку вона грала? Сховатись би куди? Або що? Ти лекиш.
щоб не знали, що робити. Ой, коли б я перша знала, що ловимо я хто жить, краще б рік я дівувала, ніж тепер та сльози лить. Жить не буду, із тобою, вже бабу розведу. Краще буду я б тобою і без тебе обійдусь. Жить не хоче бій зі мною, хоче розвестись. Устрівай же місто заче, будеш довго пам'ятать, будеш тямить небо радше, як тоді ушанувати. Отарко, ті буде перестань повсякну. Дует Тарасета Одарки з опери «Голоса Артемонського» Запорожець за Дунаєм.